У 20-х числах березня до Одеської області надійдуть 14 тисяч тест-систем для виявлення коронавірусу, 10 тисяч підуть на місто Одесу і 4 на область. Про це повідомили на засіданні комісії обласної ради з питань охорони здоров'я. Процедура розподілу тестів поки що не визначена, або їх направлять у обласний резерв, або вони будуть передані до Одеського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я, або ж відразу їх передадуть на госпітальні бази. Паралельно МОЗ закуповує 10 мільйонів тестів, частина з яких буде спрямована і у нашу область. Також на засіданні повідомили, що поодинокі випадки з підозрою на коронавірус в Одеській області будуть надходити до 3 госпітальних округів. Одеська інфекційна лікарня, пацієнти з Одеси та півночі області, центральна районна лікарня в Ізмаїлі, південні райони, і лікарня в Чорноморську, мешканці міста і моряки. При масових випадках у нас є наказ, ще один регламентуючий, що ми розгортаємо госпітальні бази. Якщо на першому етапі ми розгорнули тільки 3 госпітальних бази, то на другому етапі ми розгортаємо госпітальні бази на базі всіх центральних районних лікарень. Ми говоримо зараз також тільки за інфекційні відділення. Інфекційні відділення, які будуть приймати також хворих, якщо вони будуть йти, кількість їх буде збільшена, і інфекційна лікарня не зможе надавати медичну допомогу. Якщо у нас появляться випадки острої респіраторної інфекції і острого респіраторного дістрес-синдрому, це хворі, які потребують лікування в спеціалізованих палатах інтенсивної терапії.